Попереднього скликання вже приймали такі мораторії. Він був скасований в суді, тому що це не повноваження, на щастя, або на жаль, якщо говорити про якусь відповідальність, це не повноваження сесії міської ради. Хоча б мені було, скажімо так, набагато легше, якщо б депутати взяли на себе відповідальність за стан громадського транспорту. Ми чітко розуміємо, що зросла вартість пального, зросла вартість запасних частин, зросла мінімальна заробітна плата. І в цих колективах, я говорю про тролейбус, зросла вартість електроенергії майже вдвічі. І в цих колективах, я говорю про тролейбусне управління, про перевізників, так само працюють чернівчани, водіями, кондукторами, механіками, лікарями. І їм необхідно піднімати заробітну плату. Ми це все розуміємо. Тому зацікавлені в тому, щоб розгляд, скажімо так, нових тарифів пройшов максимально прозоро і відкрито по процедурі. Процедура чітко прописана. Перевізники подають свої розрахунки, їх перевіряють відповідні органи виконавчої влади, фінансове управління, управління, департамент економіки, департамент житлово-комунального господарства. Після цього це виноситься на розгляд тарифної комісії, в яку входять так само і депутати, і представники там найбільших громадських організацій, пенсіонерів, ветеранів Афганістану і інших, які, власне кажучи, обговорюються. Після цього це рішення публікується, так само обговорюється на засіданні виконавчого комітету, який є відкритим, яке транслюється в прямому ефірі. І тут звинувачувати відсутності прозорості, я думаю, що це просто неетично.